Bizim belki biliyorsunuz daha savaş başlamadan önce Donbas'ta çatışmalarda ölen, yaralanan askerlerin ailelerine yönelik bir programımız vardı. Eşleri, çocukları, bazı gazileri Türkiye'ye götürüyorduk. Orada misafir ediyorduk. Onlara bir rehabilitasyon olsun, bir havaları değişsin şeklinde bir programımız vardı. Bu programımız tabii geçen yıl savaşın başlamasıyla birlikte uygulanamaz hale gelmişti. Ama tekrar benzer projeleri hayata geçirmeye başladık. Bize bundan bir süre önce Ukrayna İçişleri Bakanlığı'ndan bir müracaat gelmişti. İşte bugün de İçişleri Bakanlığımızın ev sahipliği yapacağı bir organizasyonla Ukrayna İçişleri Bakanlığı'na bağlı personelin bu savaş sırasında ölen, yaralanan çalışanlarının, görevlilerinin eşleri ve çocuklarından oluşan bir grubu Antalya'ya gönderiyoruz. Їдуть зараз на відпочинок до Туреччини, в них там будуть екскурсії, вони будуть в Анталії майже 2 тижні. Я думаю, що для них хоч трошки вони відволікуться від тих думок, які в них зараз є. І ми дуже вдячні насамперед послу та посольству за те, що вони змогли не тільки запропонувати, але й втілити в життя, а компанія Юнсел, ми також їм дуже вдячні, вони безкоштовно перевозять наших дітей до самої Анталії з Києва. Однак я сподіваюся, що це перша з циклу. Ми зможемо запропонувати потім ще інші поїздки, екскурсії, щоб якось відволікти від всього того, що у нас зараз в Києві та в Україні, сирени, немає їх татусів, на жаль. Хтось, я сподіваюся, скоро їх дочекається і вони повернуться з полону, а тих, хто зник безвісті, знайдуться. Однак все, що ми можемо зараз зробити, це просто подарувати радість та посмішку. Це наша перша поїздка, ми взагалі вперше виїжджаємо за кордон. Завдяки організації нам запропонували цю поїздку, так як наш тато перебуває в Збройних силах України, допомагає повернутися нам якнайскоріше додому. І ми з вдячністю їдемо оздоровлюватись, дитину, перш за все, оздоровлювати. Ми, звичайно, дуже вдячні за таку можливість відпочити, бо час, знаєте, дуже складний і ситуація в нас в родині непроста. І взагалі-то останні 2 роки ми не дозволяли собі відпочинок, тому що якось вважали, що ми потрібні тут. Тому ще раз дуже вдячні, відпочити, оздоровитися. Ми вже були там у Туреччині, то розуміємо, чого чекати, і розуміємо, що все буде добре, і це будуть такі враження і позитивні емоції, які нам всім зараз дуже потрібні. Дякуємо.